Доброго дня, шановні глядачі! Доброго дня, відвідувачі територіального центру! Доброго дня, шановні ветерани! Слово буде говорити перша жінка. Будь ласка. Спасибі, Олександр Петрович. Дорогі наші ветерани, наші підопічні, шановні гості, запрошені. Уже відтак віддавно повелося, що напередодні першого дня жовтня ми традиційно відзначаємо свято ветерана, свято людей, я буду казати, поважного віку. Бо чомусь похилого трошки ріжить слух, так же? І, мабуть, незважаючи на свою щорічну повторюваність, цей наш захід не втрачає свого яскравого колориту і високої емоційності. Минулого тижня ми відзначали день народження нашого міста, 1029-ту річницю від його заснування. І часточка кожного з вас, вашої праці, вашої душі, також укладена від розбудову, в ошатність і прекрасність нашого міста. І тому, що б ви не казали, що б ви не робили, але ми, територіальний центр, міська влада, буде робити все можливе, щоб ви у віці, я скажу так, осінньому віці, відчували також турботу і піклування. Я сьогодні бажаю всім вам, шановні друзі, міцного-міцного здоров'я на довгі-довгі роки. Я хочу, щоб у ваших родинах завжди сяяв оцей сімейний вогник, який дарував любов і натхнення. Щоб ви завжди гордили своїми дітьми і пишали своїми внуками. Щоб у нас був спокій у державі, стабільність і мирне небо. Зі святом вас! Спасибі вам за те, що ви в свій час не помилилися, створивши сім'ю, народивши дітей, виховуєте внуків сьогодні. І наші внуки, наші діти мають такий захист, великий захист великої любові, сімейної любові. Дорогі друзі, можна говорити дуже багато. Я хотів би привітати вас із святом. Свято – це так етап. Що зроблено? Етап вашого життя і можливість подивитися назад і спланувати наперед. Наперед я вже так зрозумів, що 140 студентів, стипендія 100 гривень у місяць, за рахунок пенсійних коштів виділяйте. І можливість все-таки порадіти успіху тих, хто біля вас. Порадіти. А у проблемах, в горі підтримати. Зі свята вас! Я дійсно вас щиро вітаю з святом. І мені дуже приємно, що такі всі усміхнені і щирі обличчя. Я місяць тому, десь 25 днів тому, я написав листа президентові. Я звернувся до нього з електронною петицією. Що там написано? Дуже прості речі. Я прошу, щоб наші діти могли безкоштовно їздити громадським транспортом. Я прошу, щоб наші діти, початкові класи принаймні, могли харчуватися безкоштовно в школі. І саме головне, я прошу, щоб допомога держави при народженні нових дітей, нових українців, вона зросла. Вона була як колись, диференційованою, щоб вона така була, як в Європі. Я це просив президента. Там є 3 місяці для того, щоб мою петицію, моє звернення, підтримало 25 тисяч українців. Уже підтримало майже 5 тисяч. Оскільки я знаю, що у вас є факультет, де інформаційних технологій, я так розумію, та, де є інтернет, я вас дуже прошу, у вашому територіальному центрі, якщо ви хочете, щоб у наших дітей було достойне майбутнє, підтримайте мою петицію, зареєструйтесь на сайті президента. Підтримайте. Будь ласка. Добре. А ми будемо підтримувати вас. І те, що я говорив, і ваше звернення так само, ми по ньому теж приймемо рішення, яке нас всіх задоволить. Тому з святом вас, шановні студенти, вдалого навчального року, успіхів!